3/4 українців вважають, що Україна знаходиться на шляху до хаосу та нестабільності. Такі висновки звіту незадоволення та розчарування зроблені за результатами опитування громадської думки в Україні Міжнародним фондом виборчих систем. Результати опитування організація оприлюднила цього тижня у Вашингтонському центрі імені Вудро Вілсона. З подробицями Наталія Леонова. Політичною ситуацією в Україні незадоволені 93%. Із зовнішньополітичним курсом не погоджуються 3/4 населення. Що ж до економіки, то 93% респондентів назвали її стан поганим чи дуже поганим. Найвищий показник за весь час проведення фондом подібних опитувань. Причому приголомшуюча більшість українців, 76%, вважають, що Україна знаходиться на шляху до хаосу та нестабільності. Інфляцією занепокоєні 70% населення. 40% вважають бідність та корупцію найбільшими проблемами. Така ж кількість респондентів згадали про політичні суперечки та нестабільність. Співавтор дослідження, політолог Ракеш Шарма, зауважив, що в минулому сприйняття українцями стану економіки по країні загалом та їх власної фінансової ситуації не завжди співпадали. Нині, каже він, українці проводять чітку паралель між проблемами у масштабі всієї країни та своїми власними. Важко сказати, зазначають експерти, чи пов'язують українці погіршення економіки в Україні із глобальною кризою. Втім, соціологи погоджуються, що потік інформації про негаразди деінде, чи то у сусідній країні, чи то у сусідньому помешканні, має значний вплив на настрої. Коли ви говорите із сусідами, і вони кажуть, що їх родини переживають важкі часи, це впливає на те, як ви сприймаєте економічну ситуацію в країні загалом, навіть якщо у вас все більш-менш нормально. Наталія Леонова, «Голос Америки».